Фестиваль «За здоровий спосіб життя» розпочався у Сумах. Перший із трьох днів фесту відбувся на вулиці Харківській. Як це було, бачили мої колеги. Другий фестиваль «За здоровий спосіб життя» розпочався розминкою вихованців дитячо-спортивних шкіл. Я сюди прийшов, щоб допомогти своєму тренеру, допомогти тут все підлатнати, допомогти людям, які хочуть завітати на наш захід. Я зав'язую тут медалі, допомагаю та розповідаю людям, що тут треба робити. Моєму сину на даний час 9 років, але в клубі «Чемпіон» ми займаємося з 3 років, активно проводимо час в цьому клубі, і тому знаємо, що 3 дні буде стартувати такий фестиваль, і для того, щоб відірвати їх від гаджетів, тому що майже весь свій вільний час вони проводять за ними, прийшли саме для того, щоб отримати задоволення. Сьогодні у програмі показові виступи спортсменів, фітнес-зумба, змагання з мас-реслінгу, повідомив співорганізатор заходу Юрій Голуб. Завтра приблизно така ж програма, післязавтра всі, хто приймав участь сьогодні та завтра, будуть залучені до різних майстер-класів творчих. Це і виготовлення пряників, і арт-малювання, і особливим подарунком буде лазер-таг для всіх дітей, і частування. Завтра фестиваль розпочнеться о 17:30 біля легкоатлетичного манежу Сумського державного університету. Післязавтра у парку імені Кожедуба. Лілія Христенко, Володимир Сурков. Новини на Суспільному. Суми.